Робота обласного управління пенсійного фонду у 2012 році була спрямована насамперед на забезпечення програми економічних реформ на 2010-2014 роки. Аби покращити соціальний захист пенсіонерів, йшлось під час засідання колегії необхідне збільшення власних доходів у бюджет Пенсійного фонду України. Планове завдання у цьому напрямку впродовж 2012 року виконали на 100%. Основним джерелом зростання власних надходжень є рівень росту розмірів заробітної плати. Фонд заробітної плати в області за 2012 рік зріс на 18,1%. Ріст фонду оплати праці залежить як від розмірів заробітної плати, так і кількості працюючих, які її отримують. У 2012 році розмір середньої заробітної плати зріс на 16,9% і склав 2161 гривню 26 копійок. Попри те, що заборгованість по обов'язковому пенсійному страхуванні зменшилась на 10 мільйонів гривень, загальний борг на початок 2013-го складає майже 29 мільйонів. Боргують як економічно активні підприємства, так і фірми-банкрути. Найбільшими боржниками з економічно активних підприємств є Тернопільське обласне комунальне підприємство «Тернопіль-Авіаавтотранс», борг якого становить 724,2 тисячі гривень. Це по страхових внесках. Подільська дослідна станція – 355,2 тисячі гривень, Тернопільський авторемзавод – 138,4 тисячі гривень, товариство «Три кита» – 140 тисяч гривень та ряд інших. Значну увагу спеціалісти управління Пенсійного фонду приділяли у 2012 році роботі із зверненнями мешканців області. Запевняють, що на 1,5 тисячі письмових звернень дали вичерпну відповідь.